друзі! Ефір телеканалу «Буковина» захопила Ольга Борщевська. Хочу показати вам ще одну серію проекту, який за користю може позмагатися з молоком або шпинатом. Цей випуск для мене особливий. По-перше, він останній в нинішньому сезоні. Я відпускаю і вас, і профі, і нашу команду насолоджуватися літом. А по-друге, під моїм прицілом медичний заклад, якому я довірила здоров'я найріднішої людинки – моєї бабусі. Ось цей поріг вона переступала з болем, а поверталася додому з вдячністю в очах. Знайомтеся, якщо ще не знайомі. Центр комплексного лікування опорно-рухового апарату «Опора». Основна задача нашого центру – це вилікувати. Вертеврологію має освоїти кожен травматолог. Всі люди, які зв'язані з важкою фізичною працею, вони фактично всі потрапляють під вплив таких хвороб. Болить, значить, живеш, але не варто жити з цим болем. Це наша така ціль, цю центру, яку намагаємося досягти. І це навіть виходить. Здоровий пацієнт. Ось яке непросте завдання є пріоритетним для колективу медичного центру «Опора». Тут не шкодують ані часу, ані сил для того, щоб більше дізнатися про пацієнта, подарувати йому надію і обрати з широкого спектру можливих способів лікування найоптимальніший варіант. Перш за все, беремося ми за такі хвороби, як грижа міжхребцева і протрузії, радикулопатії різного роду, відділів хребта, від шийного до поперекового, міжреберні неврології, якщо є якісь симптоми по типу серцевого болю і не знімаються кардіологічними препаратами. Це перший, скажімо так, сигнал для того, що потрібно звернутися саме до вертебролога. Багато людей звертається, є така болячка, називається плексит плечового сплетіння. Це є таке запалення нервів плечового сплетіння. Артрозоартрит – це окрема така каста хвороб, які вони, по суті, не лікуються, а знімаємо симптоми і затримуємо, допомагаємо, щоб розвиток цієї хвороби якомога був довший, так, щоб вона тянулася і поменше турбувала людину. Дитячий вік. Є така хвороба, симптомна стати, називається вертебробазулярна недостатність. Перетискаються судинки до головного мозку, хребетні саме, внаслідок механічного повороту хребців. Це виникає при родах, виникає, дітки бігають, вони активні, і може просто впасти. Проблема в тому, що, по суті, частий головний біль. Діти агресивні робляться, нервові, ну, з такими проблемами до нас батьки звертаються. Одразу під ніж? Відчайдушно. Костоправи? Ризиковано. Гори медикаментів? На жаль, ліквідовують лише симптоми, а не причини виникнення захворювання. То що ж робити? Повірте, звертатися в опору. Тут пропагують комплексне лікування. Основна задача нашого центру – це вилікувати. Якоюсь однією суто процедурою і в прямому напрямку ми дивимося і тримаємося того напрямку, ми не доб'ємося ніякого результату. Потрібно підходити комплексно, як ви сказали. Це певний об'єм процедур, який індивідуально для кожної людини необхідний для досягнення певного позитивного результату лікування. Поєднуємо абсолютно різні, абсолютно
для кожного специфічно. Хоч і хвороба є одна, але люди різні. Мусимо робити якісь компроміси, на щось зважати більшу увагу, на щось менше з цих процедурок. І таким чином досягнути позитивного цього результату, хорошого. Практикуючи комплексний підхід до лікування суглобів та хребта, лікарі опори прискіпливо ставляться до кожного етапу своєї роботи. Швидко впроваджують в практику нові методики. А головне – не бояться брати на себе відповідальність і за діагноз, і за спосіб лікування, і за результат. Що це є? Це є тракційна терапія, яка спрямована на відновлення і, скажімо так, по-народному розтягування грудно-перекового відділу хребта для того, щоб звільнити міжхребцеві нервові закінчення від перетискання, звільнити від тих протрузій і гриж тих самих. Загальне почуття після цих процедур значно покращується, людина почуває себе легше, вільніше і значно краще. Фізкабінет нашого центру оснащений найсучаснішою фізіотерапевтичної апаратури. У нас є радіус, МІД-11, поток, Олімп. Наші пацієнти можуть отримати такі види фізпроцедур, як ультразвук, фонофорез, електрофорез, лазер, також магнітотерапію на всі ділянки опорно-рухового апарату. Також ми використовуємо парафіно-азокеритові аплікації, а за призначенням лікаря можемо пропонувати лікування п'явками. Фішкою нашого центру також є мануальна терапія, яка дозволяє нам буквально за декілька хвилин досягнути позитивного результату і позбавити людину будь-яких болів, зв'язаних з опорно-руховим апаратом. Комплексное лечение подразумевает, естественно, не только мануальную терапию, физпроцедуры, но, естественно, неповторимую процедуру массаж, которая, естественно, благотворительно влияет и полезно влияет на эндокринную и нервную систему и, конечно же, предрасполагает мышечную массу, мышечную ткань для дальнейших манипуляций нашего врача. Ну и что можно сказать в двух словах? Лучшее лечение – профилактика. Лучшая профилактика – массаж. Пользуйтесь на здоровье. В нашому медичному центрі опора можна не тільки пролікуватися, але й позайматися трошки своїми м'язиками. Як ви бачите, є різні прибори для того, установки, щоб розробити трошечки м'язи, укріпити той самий м'язовий корсет поперекового відділу хребта, розробка контрактур, можливо, на цих приборах. Що це є? Це обмеження рухів в суглобах. І найсуттєвіша перевага опори – це потужна команда істинних профі, для яких професія – справа всього життя. Фахівці, котрі тут працюють, не знають, що таке пасти задніх. А тому не дивно, що до них шикуються черги. В чому наше відличие? У нас комплексне лечення і медикаментозне.
і мануальна терапія, і, що существенно важливо, підводна витяжка, лічебні масажі – все відбувається в одному місці. О чому це говорить? О тому, що люди не повинні їхати, наприклад, в Хмельник або в інші санаторії, для того, щоб отримати комплексне лічення. Вони можуть це все зробити тут, на місці, не тратя время, тратя практически час-полтора в день и получив в течение недели, максимум 10 дней, полное комплексное лечение, которое приведет точно к тем же, а то и лучшим результатам, которые люди получили бы, потратив действительно большие деньги при дальних поездках и серьезных затратах. Задача очень важная для нас, чтобы выходящие от нас пациенты уходили от нас с благодарностью. Кстати, до сегодняшнего дня в большинстве случаев так оно и было. Нагадаю, щосуботи в Центрі комплексного лікування опорно-рухового апарату «Опора» проводять безкоштовні консультації для дітей, людей похилого віку та учасників бойових дій. «Опора» – це не просто пересічний медичний центр з білими халатами та шприцами. Тут з любов'ю і великою відповідальністю повертають людям радість руху і дарують можливість сповна насолоджуватися життям. Перевірено профі і бабусею профі! Ось і все. Спасибі вам, любі мої телеглядачі, теледрузі, за те, що дивитеся, вболіваєте, підказуєте, враховуєте нашу думку. Спасибі вам, профі, просто за те, що ви є, за те, що нам є про кого розказувати, ким захоплюватися, кого рекомендувати. І спасибі всім, хто працює над створенням цього проекту. Я переконана, ми робимо гарну справу. Карколомного вам літа!